Пані Раїса не в змозі сплачувати комірне. Було 1900 за отоплення тільки. А якщо у чоловіка 2000 пенсії, а то вже мінімалка, 2000 нема, за квартиру приносять 3 і більше. Тому жінка вирішила оформити субсидію, прямує соцзащиту. Там дають бумажечки, які нужні ті самі документи. І там оформляєш все. Собираєш, потім приходиш до них. Однак відтепер приходити і стояти в чергах не обов'язково, зазначають фахівці. Від грудня подати документи можна через портал «Дія». Державні послуги онлайн. Заходите на сайт. Далі натискайте та обирайте розділ «Пенсії, пільги та допомога». Відповідайте на анкетні дані, всі адреси, за яку ви хочете отримати. Потім треба вказати осіб, з ким проживаєте та на які саме комунальні послуги потрібна субсидія. Хочу підкреслити, що в мобільній версії наразі недоступна ця послуга, а на сайті Дія.gov.ua можна подати повністю всі документи. Ви надаєте лише дані, заяви і декларації. Більш нічого сканувати, прикріплювати не потрібно. Заява автоматично надійде соцпрацівникам, а відповідь – на електронну пошту споживачу. Однак, аби скористатися послугою в Дії, треба мати цифровий підпис. Такого у пані Аліни немає. Я от это далека от этого онлайна и все прочее. Я нет, я не продвинутая. Не знаю я. Родственники, говорю, могут быть помогать там. Внуки, дети. Та фахівці пояснюють, зробити такий підпис можна через банківські сервіси, УЦНАП чи у фіскальній службі. Так людина матиме доступ до багатьох електронних послуг. Олена Успенська, Володимир Краснов, інформаційна програма «Дзеркало».